Дякую дуже за можливість звернутися до цього форуму сьогодні і бачити моїх давніх знайомих, зокрема генерала Петреєса. Я, власне, погоджуюсь з усім, що було щойно сказано. Перш за все, я хочу висловити своє захоплення Збройними силами України. Військові українського війська показують надзвичайно вражаючі результати, захищаючи свою країну, яка зазнала брутальний нападу з боку Російської Федерації. Ви боретесь за свою землю, але ви також і за нас. І ми дуже цінуємо і вдячні вам за це. Перша моя закордонна служба військова була у В'єтнамі. Я після того 30 років ще служив в армії. Я бачив, як визволяли Східну Європу. Я у 2000 році був у Києві, коли ваш міністр оборони сказав, що він хоче, щоб Україна була в НАТО. Я спостерігаю цю довгу боротьбу українського народу і можу лише висловити своє захоплення вами. Війна закінчиться, коли Путін побачить, що для нього ризиковано продовжувати. Але війна, власне, може закінчитися тільки тоді, коли російське військо звільнять всю територію захопленої України, включно із Кримом. Є два аспекти конфлікту, про які хотів би сказати. Перше, це інформаційна війна. Дуже важко виграти в інформаційній війні, але Україна поки що досить добре працює на цьому фронті. Президент Зеленський чудовий спікер, чудовий комунікатор. Він дійсно наповнює енергією і надихає міжнародну спільноту для підтримки України. Візити у Київ ключових лідерів країн світу. Це дуже вправний крок, і треба зробити ще динамічнішими. Зустрічайтесь з людьми, спілкуйтеся з ними. Вони мають бачити ваш героїчний дух. Показуйте, що ви боретеся за нас усіх і за майбутнє глобальної системи безпеки. І чим більше людей будуть про це знати і бачити це на власні очі, тим більше буде тиску на Путіна. Ці символічні удари по крейсеру Москва, а також по іншим військовим об'єктам, які як Керченський міст, чи це зробила Україна, чи ні. І інші кроки, незалежно від того, чи взяла на себе відповідальність Україна за це, чи ні, але показують, що Україна дійсно має силу, витривалість і рішучість чинити спротив. Я ніколи не недооцінював результативність цих ударів і хочу наголосити на цьому зараз. І, звісно, ми знаємо, що ситуація на полі бою є критично важливою. На першому етапі війни ми бачили блискучий захист Києва, потім бої на Донбасі, чудову операцію на північному сході і в Херсонській області. І ми розуміємо, що основними принципами є те, щоб зберігати ініціативу і поштовх, і покладатися на ті удари, які базовані на даних розвідки. Ми в Сполучених Штатах знаємо, як це пов'язано. І ми бачимо, що ви можете навчатися на нашому досвіді, але ви можете його розвивати. Ваша ініціатива, ваш досвід, ваші навички і ваша здатність боротися – все це ви проводите і далі. І це є ключем для того, щоб підтримувати тиск, щоб підтримувати ініціативу, водночас проводити всю роботу з захисту економіки і своїх сил. Ми знаємо, де є наступні загрози, будь-то Мелітополь, Крим, чи
захоче Росія рухатися далі в Донецьку чи Луганську, ви зможете вистояти. І ми цього не знаємо, де наступний удар, а це залежить від того, як ваші операційні плани розвиваються. Але ми знаємо, що ініціатива за вами, і ви можете досягти своїх цілей. І треба використовувати і промислову базу. Я знаю, що я був нещодавно в Києві, і звісно, я знаю, що було до війни, і що зараз, але я знаю, наскільки навчена ваша робоча сила. І з 2002 року, з часів Другої світової війни, ми бачили, як розвивалася промислова і сільськогосподарська потуга України, і ми сподіваємося, що ви і надалі будете відбудовувати свою країну, ви будете боротися в електронній боротьбі для того, щоб перемагати ворога. І для цього у вас є і технології, і навички, і знання. І ми на Заході будемо вас підтримувати всіма можливими засобами, тому що ви б'єтеся за всіх нас. Правові аспекти цієї війни є також дуже важливими. І президент Зеленський, і ваші дипломати постійно про це говорять і не дають нам про це забути. І те, що робить Росія, це абсолютно незаконно. Вона розв'язала війну, і Путіна треба притягти до відповідальності. І вам треба і надалі на цьому наполягати, доносити це до лідерів західних стран, щоб вони зрозуміли, що в майбутній мирній Європі не має бути Путіна, не має бути опресивних і репресивних режимів, таких як наразі в Росії. Це серйозна проблема. Це серйозний виклик, але ви маєте на нього відповісти. І ми проходили вже ці всі складності в 1998 році, і ви маєте забезпечити гарантії того, що ви вибудовуватимете своє майбутнє з новою Росією, яка буде залишатися вашим сусідом. І я, звісно, підтримую і наш уряд, який має надавати вам допомогу, але майбутнє за вами, з вашими знаннями, з вашими уміннями, я впевнений, що вам це додасться. Я знаю, що ви визначите курс руху всього світу для всіх нас з вашою рішучістю у вашій боротьбі за свободу. Я бажаю вам усіляких успіхів.